Ми живемо в епоху глобалізації, все, що робимо, позначається не тільки на долі рідної країни, але й має вплив, безумовно, на увесь світ. Саме тому наше життя переплетено з іншими країнами, саме тому на черзі міжнародна премія «Людина року» і її переможець. Відомий китайський підприємець, педагог, меценат, громадський діяч Лі Цзіньюань. Народився в місті Цанчжоу, що має населення майже 7 мільйонів чоловік. За українськими мірками це так, як ніби біла церква. Закінчив Нанькайський університет за спеціальністю управління бізнесом та отримав ступінь магістра. У віці 35 років був уже мультимільйонером. За українськими мірками це бюджет білої церкви на кілька століть наперед. Заснував компанію Тяньши, яка інтегрувала унікальну ідею очищення, регуляції, зміцнення та профілактики. Це сучасні провідні технології з спадщиною 5000 років китайської традиційної медицини. Хотілося ще сказати про Білу Церкву, але тут дуже важливо. Бізнес Тяньши охоплює понад 190 країн і має філії у 110 країнах і регіонах. І це ще не все. Корпорація Тяньши включена до рейтингу топ-500 азійських брендів, як найвпливовіше підприємство Китаю та удостоєне звання одного із топ-500 китайських підприємств світу. За українськими мірками у нас немає такого. Але буде, Юр. Лі Цзіньюань активно підтримує благодійні заходи. Пожертви Тяньши становлять понад, уявіть собі, 1,5 мільярда по всьому світу. І це по міркам будь-якої країни означає, що в нього дуже велике серце. Для отримання нагороди на сцену запрошується син голови правління корпорації Тяньши Лі Цзіньюаня, віце-президент корпорації Тяньши Лі Цзуньмінь. Для вручення нагороди запрошується на сцену перший президент України, герой України Леонід Кравчук. Та заслужений журналіст України, популярна телеведуча Світлана Леонтьєва. Я маю за честь вручити цю нагороду батькові цього молодого чоловіка, сина. Батько – це людина, яка створила цю велику імперію Тяньши. Це медичні заклади, це меценатство, це вузи, якими опікується син. Вищими учбовими закладами, які вчать сучасній медицині, сучасному найвищому рівню обслуговування людей. І, звичайно, мені дуже приємно ще й тому, що саме в 92-му році, коли тільки Україна піднімалася до зорі незалежності, я відвідав тоді Китай, і ми підписали разом з китайським керівництвом договір про дружбу, співробітництво, який діє сьогодні. Китай шанує Україну, Україна шанує Китай. Я шкодую, звичайно, що батько не зміг бути разом з нами, але я думаю, що цей молодий син, йому, як я знаю, 30 років, а він закінчив вже 3 вузи і бере поступово разом з батьком імперію на себе і робить все, що вона розвивалась. Дякую і дозвольте мені побажати синові, побажати перш за все батькові. Я прошу, передайте батькові мої найщиріші побажання і бажання цього залу, який ставиться до Китайської Народної Республіки з вищою повагою. Шановні добродії, вітаю всіх присутніх у цьому залі, звичайно, особливо номінантів і лауреатів загальнонаціональної премії «Людина року». 21 – це красиво. Особливо хочу привітати Аркадія Емілєвича, який дозволив всім пані одягнути красиві, гарні сукні, а чоловікам – метелики. Дорогі друзі, звичайно, приємно стояти між такими двома чоловіками. Епоха, історія нашої країни і велике майбутнє велетенської країни, якою можна тільки пишатися. Економічне диво Китаю, всі знають, що казати. Але так хочеться, щоб і наша країна також колись могла піднятися економічно до такого ж рівня, як Китай. Я вітаю вас сердечно в нашій країні.
І вітаю з цією премією і бажаю, щоб наші країни завжди знаходили спільну мову. 非常感谢尊敬的钱总统阁下。 Для мене це величезна честь мати таку можливість бути в цій прекрасній країні Україні, в цьому прекрасному місті Києві і отримувати цю винагороду. 22 роки тому мій батько з чистого листа створив свою компанію. І починаючи з того моменту, він почав поширювати по всьому світу ідеї тяньши, ідеї любові, ідеї підтримки здоров'я. Він постійно робив інвестиції у сферу благодійну і у сферу освітню. І я дуже сподіваюся, що ця винагорода дасть можливість ще більшій кількості людей приєднатися до нашого бізнесу і прислужитися дружбі між китайським та українським народом. Дякую вам. Гучніші ваші оплески.